Дістатися з Іспанії одразу до України сьогодні, на жаль, неможливо. Обов'язково потрібно проїхати одну з країн, яка межує з Україною. Я обрала шлях через Польщу, місто Варшава. Але сьогодні не про це. І саме незвичне, що в цьому відео ви мене більше практично не побачите, тому що презентувати столицю Польщі вам буде Хуан. Все ж таки трохи поясню та представлю вам головну діючу особу цього відео. Це Хуан. Він іспанець, живе в місті Херес де ля Фронтера, і ми разом вже трошечки більше, ніж 1,5 роки. У нас були плани поїхати в Україну, але, на жаль, зараз це не дуже вдалий час для такої подорожі. Тому на моєму зворотньому шляху з України до Іспанії ми зустрілися у Варшаві. Pues tengo muchas ganas de conocer Ucrania y seguramente o próximamente cuando se pueda iré. Ahora sé que Ucrania y Polonia tienen mucha similitud y tienen cosas parecidas. Ahora estoy conociendo Polonia y preparando mi próximo viaje a Ucrania, aprendiendo un poco de la experiencia de este bonito país. Починаємо спочатку. Відгуки про Варшаву я чула такі собі. Нічого цікавого, за день-два можна все подивитися. Старе місто маленьке, столиця Польщі відбудовувалась по новій після Другої світової. Історичних пам'яток не так багато, а зимою там взагалі нема що робити. Але наші з Хуаном враження зовсім інші. Подорож до Варшави була у нас в лютому. Тривала всього 3 дні, але встигли ми багато. Зупинялися в старому центрі. Апартаменти бронювали на букінгу. Як бачите, все дуже мило. Локація суперзручна. Кому цікаво, залишу посилання на це житло в описі до цього відео. Почнемо з будівлі, яка викликає багато спорів та розбіжностей. Палац культури та науки, побудований Сталіним всередині минулого сторіччя. Ти густ? Me gusta muchísimo, cojones. Me quedo impresionado. Yo entiendo un poco la historia de aquí. Esto es de la antigua República Soviética. Dejó esto, como diciendo, mis cojones estuvo aquí. Y dejó en Polonia esto. Pero edificio muy interesante. Me gusta mucho, la verdad que sí. Палац зроблено у монументальному стилі соціалістичний реалізм, який так любили правителі Совєтського Союзу. Спочатку будівлю було названо на честь радянського диктатора. Зараз це просто палац культури та науки. Родовід не дуже. Але попри те, ми побували в палаці, і як витвір архітектурного мистецтва, будівля не може залишити байдужою. Кіталь. Yo no entiendo nada, cojones. No sé, la tarjeta habla por mí. Vamos донор. ¿Vale? Gracias. Ya tengo el tiempo. Sí, simplemente que se un poco. Necesita hablar de fondo porque tu ahora tienes mucho sudor. Pues mejor coge en manos porque tú no quieres que está mareada con sudor. Yo no parezco un cura, Lara. ¿Dónde vamos? Estoy sorprendida. Vale. Yo. Ahora te digo. Панорама на Варшаву, що відкривається зі 187 метрів, вражає попри лютневу сірість, нескінченний дощик та доволі холодний вітер. Що скажете? Гарно, правда? ¿Te gusta? Sí. Нам дуже сподобалося. І попри дощ вперед. Час ближче познайомитися з Варшавою. Але почнемо ми не з польських історичних пам'яток, а з українського закладу «П'яна вишня». Бо треба трошечки зігрітися. Густачика? No sé. Me mira como ojos así diciendo. Навряд чи є українці, які не знають, що таке п'яна вишня. А ось для Хуана це було відкриття року. І попри те, що він з міста Херес де ля Фронтера, та в його венах тече трошки міцного іспанського хереса,
В нашу вішнівку Хуан закохався з перших ковточків. ¿Cómo está en Kiev? Vale, dime. Porque mismo lugar es en Kiev. Mismo, yo fui 2 días antes, sí. Me gusta mucho porque tiene muchas botellas, de muchos colores A ver, rojos. ¿cómo huele? Huele como. No huele a vino de Jerez, pero huele como un poco a licor. Vale, sentamos. Sí, huele como a bodega. Muy bueno. Muy bueno, muy peligroso. Se parece Es como a fruta, frutado. Espera. Uf, 17 градусів. В цей день в закладі харчування ми зустріли українську акторку театру та кіно Риму Зюбіну. Я знаю її особисто ще з 2009-го. Ми декілька років працювали разом на міжнародному дитячому кінофестивалі в таборі Артек. Неймовірна приємна зустріч з чудовою та талановитою людиною. Ми ще трохи пройшлись містом. В одному зі старовинних храмів згадали про українських військових, що захищають нашу землю. Та варшавський вечір наступив дуже швидко. Для Хуана незвично, що тут взимку темніє так рано. В Андалусії світовий день набагато довше. Але старе місто Варшаві чарівне. Попри те, що ми були наприкінці лютого, тут ще панувала різдвяна атмосфера та було чим зайнятися. Estamos probando ahora en Navidad, en febrero. ¿Qué Navidad? Un poco Navidad aquí porque Febrero, estamos última probando, parte. Sí, Navidad. Un poco de vodka con manzana. Y la verdad que está muy bueno porque temperatura muy bien, gusta a mí. Es muy bueno. Salud, Darita. Vodka con caramelo. Vodka con caramelo, no, vodka con manzana, perdón. Salud. ¿Cómo se llama esa cerveza? IPA. Bravo. IPA. ¿Te gusta IPA? Sí. IPA. Наступний ранок ми почали зі сніданку не де-небудь, а у львівських круасанах. ¿Cómo es? Muy bueno. Está muy grande. Se puede caer todo. Ну а тепер гуляти. Нас навіть трохи побалувала погода з проясненням, але недовго. Більшість часу в нашу подорож дощила. Як я вже казала, Варшава дуже постраждала під час Другої світової війни. Її відбудовували практично заново. Хуану ця частина польської історії була дуже цікава. Мені також. Після того, як ми побачили зміну почесної варти на Замковій площі, відправилися шукати незвичну історичну пам'ятку, теж пов'язану з Другою світовою. Варшавське гетто. Єврейське гетто в Варшаві було створене німецькою владою під час окупації Польщі. Це був найбільший свого роду проміжний концентраційний табір для євреїв Польщі та Німеччини на шляху до табору знищення Треблінка. За час існування гетто його населення зменшилося з 450 до 37 тисяч осіб. Вражає до мурашок по шкірі. Тема війни дуже болить в серці. Болить, не дає дихати на повні груди, не дає спокійно спати та жити нормальним життям. Війна – це жах, який повинен закінчитися якомога швидше. Але життя триває, та ми відправляємось далі. ¿Quieres hablar? Yo quiero correr, que esto no te da tiempo. ¿Lo ven? Corremos. No te da tiempo. Yo aquí una persona mayor no le da tiempo. Mira, ya cambia. Mira, ¿lo ven? Mira, cambia y no. Yo he corrido, pero yo no entiendo por qué aquí no te da tiempo de cruzar los semáforos. No dan tiempo. Yo me imagino que una persona mayor no le da tiempo. Por eso no hay personas mayores aquí, porque todas mueren en los semáforos. Porque cambia el rojo, por eso no hay personas mayores. Esa es mi teoría, porque no entiendo otra teoría. Pone, estamos medio minuto, un minuto, pero 10 segundos. Y yo que tengo piernas grandes y no me da tiempo, pues mira, imagínate una persona mayor. Я не знаю, як Варшава може не сподобатися. Вона гарна, сучасна та з яскравим вираженим історичним минулим. А ще вона смачна.
І хоча це не українська кухня, є блюда доволі схожі. Та головне, що Хуану все сподобалося. Chile también los piorrinis famosos. Después de esperar, bueno, un minuto. Comer pierogi Pero después de esperar 30 minutos. no, 30 no, 29. No, pero no esperar tanto. Buen Pero bueno, gracias tanto. Pocas cosas. Estos son, como le llaman, un bar de leche, que dice. Muy económico. Пили та їли ми багато, і не тільки в столових. Під час подорожі ми відсвяткували день народження Хуана. Заклад вибрали для цього цікавий, розташований у старому місті, з типовою польською їжею, шумною та запальною атмосферою. Посилання на ресторан залишимо в описі до цього відео. Estoy listo, un poco de calor también que tengo. Dicen que en Polonia hace frío, los cojones. Yo creo que voy a quitar esto, queda en camiseta, pues no sé. Pero el sitio me gusta mucho, muy auténtico de Polonia. Veamos la comida, a la sorpresa. Thank you. Entonces, Entonces, salud, cuidado que te vas a caer. ¿Y qué se dice? feliz cumpleaños. Muchas gracias. Thank you. Esto tiene que estar de muerte, ahorita. Wow. Perfectamente. Cómetelo. Crush, crush, crush. Вечір був чудовий. Їжа смачна та дуже ситна. Все ми, звісно, не з'їли, і я попросила, щоб упакували нам з собою. Чим дуже засмутила Хуана, бо для нього це дивна річ. Тут не прийнято замовляти багато, тому зазвичай забирати з собою нема що. Ранок почався з дощу, але нас цим було не налякати. В планах прогулянка на весь день, і почали ми її з набережної Вісли та знайомства з одним із символів міста – Варшавською сиреною. Окремо кохання Хуана – це парки Варшави. Їх тут багато, та навіть в лютому можна зрозуміти, які ж вони гарні будуть в теплу пору року. ¿Te gusta ardilla? Si me gusta la ardilla, pues no, nunca la he comido, no sé si... Broma. Sí, me gusta verla en la naturaleza. En España hay ardilla. En mi zona de la frontera de Cádiz no tenemos ardillas. ¿Al norte? No es común. En nuestra zona de España, en el parque, pues sí, seguramente habrá ardillas. No. Pero hoy clima muy feo, ¿sí? No, me gusta el clima. Me ¿Por gusta bastante qué? el clima porque me gustan los tonos grises. También me gusta mucho el paisaje de otoño de aquí. Para mí me gusta mucho. ¿Te gusta pájaro en Varsovia? Los pájaros de Varsovia, buena pregunta. Me extraña mucho el tipo de pájaros que hay aquí, que son como cuervos, pero no es el cuervo, son córvidos como la graja ceniza, que ese que está ahí, muy raro. ¿Te gusta este tipo de No me pájaro? gusta mucho, la verdad es que me recuerda un poco a la película de Humphrey Hitchcock, los pájaros. Y hay momentos en que hay muchísimo y vuelan y me recuerda mucho a la película. No es un pájaro muy favorito mío. No tenemos acostumbrado a verlo allí en los parques nuestros. Sí, es verdad. Sí, Nunca y veo. aquí es como muy común. Lo mismo lo tienen en una azotea, en una terraza,
y muy desagradable por la mañana escuchar cuando te despiertas. No, prefiero el canario. Gaviota. Vamos, gaviota o tampoco, pero sí un poco de un pájaro más natural como el canario. Pues eso. ¿Tú vas dónde? Yo ahora tomar un café. Después... Con coche? Con coche? Sí. Son amigos. No, esta gente no me conoce. Друга половина дня пройшла під постійним дощем. Затяжним, дрібним, сирим і прохолодним. Такий тип дощу нетиповий для Андалусії. Але в цьому щось є, правда? Королівські лазеньки. Цей палацо-парковий комплекс підкорив серце Хуана і, звісно, моє. Неймовірно красиво, дуже цікаво, затишно та відчуття, що ти опинився в казці. Просто подивіться та послухайте. Королівські лазеньки – це наша величезна рекомендаціон для тих, хто збирається у Варшаву. Місце обов'язкове для відвідування та занурення в казку. Зі всіх варшавських столових, де ми встигли побувати за 3 дні, оця сподобалася більш за все. Але взагалі всі заклади приємні, їжа смачна та недорого. Buon provecho. Muchas gracias. ¿Qué tú comes hoy? Pues no tengo ni puta idea de lo que voy a comer. Esto es una patata, esto creo que es un filete, ¿Qué es? esto un rollo de carne, ¿no? No que será, no sé lo que voy a comer. Tengo un poco de estrés hoy, último día. Buen provecho, come. Gracias. ¿Qué es? Vareniki, a la plancha. Pero tú sabes que aquí en Polonia tiene otro nombre esta cosa. Sí, pero no recuerdo. Una pista, porque hay... No sé. Vareniki. ¿Pero te gusta? Sí, me gusta, pero dime el nombre. Пироги. Pe- Пироги. Pero es que yo muchos bares con esto. Con eso. Mucha publicidad, tiene que ser Es cosa como el tradicional de aquí, ¿no? Sí, está muy bien. Buen provecho. Muchas gracias. Toda la comida polaca es buena. Якщо ви збираєтеся у Варшаву та чуєте суперечливі відгуки, ми радимо нікого не слухати, а поїхати, подивитися столицю Польщі та зробити свої особисті висновки. Ми свої зробили. Варшава нам сподобалася. Цілком можливо, що ми сюди ще повернемося. Прийшов час повертатися в Іспанію. І на доріжку ще один львівський круасанчик. ¿Tú sabes qué es? ¿Tú sabes qué es? Croissant. ¿Tú sabes qué es croissant ucraniano? No, sé lo que son croissants, pero... No, es croissant lvivский croissant, es vale, croissant que ucraniano. Vale. Bueno, pregunta Porque solo en Ucrania puede estar Sí. tan croissant bonito y grave. Entonces, ¿Qué me ha gustado? Pues de Varsovia, ¿qué me ha gustado? Bueno, he encontrado una ciudad cómoda para andar, de visitar. Me ha gustado mucho el casco antiguo. También me ha impresionado la zona del gueto judío. Y sobre todo los parques. Algunos parques son inmensos. Creo que es una zona muy verde, aunque ahora es febrero. Y los parques, algunos como si fueran museos, con castillos y con eso. no tenemos esta cosa en Jerez. No, en Jerez tenemos un parque, Otra pero más cosa, pequeño. Pero bueno, cada sitio tiene su encanto. Claro, Y solo es cuestión de ¿Y te descubrir. gusta comida de Sí, me ha gustado la comida. He probado los vareniki, no sé, ahora como пироги? pierogi, lo que creo que son bien de probar. He probado todos los platos típicos que he podido, que hemos comido en sitios típicos y sitios menos típicos, hemos bebido un poco de todo. He disfrutado.
Vale, tiene cosa que sorprendió. Sí, alguna me ha sorprendido. Que estamos en marzo y todavía parece que hay Navidad. Hay zonas que todavía, en febrero, finales de febrero, y hay zonas que todavía están alumbradas, con decoración de navideña y como un poco extraño. Sí, también me ha sorprendido y un poco las aves. No entiendo las aves como urracas, como granjas, como los otros. Mucho no acostumbrado allí, aparece que estaba como en una zona como una película de Hitchcock, de los pájaros. Sí, el ruido un poco desagradable. ¿Y qué sobre semáforos de Varsovia? Joder, los semáforos es un estrés, porque el semáforo de Varsovia, pues cuando cruza el peatón, yo que soy alto y tengo pierna ligera, pues cuando llega a la otra punta que casi no tengo tiempo de cruzar. No entiendo a las personas mayores. Vale, ¿y qué tú puedes recordar mucho tiempo desde Varsovia? ¿Qué puedo recordar? Pues no sé, ahora mismo todavía estoy en el aeropuerto y todavía estoy un poco como en shock. El tiempo, pues sí, y sobre todo que a las 5 de la tarde, 5:30 es completamente de noche, lo cual para mí me sorprende, porque vengo del sur de Andalucía, donde tenemos luz hasta las 8 o las 9. Para mí es como si se cortara un poco la vida a las 5 de la tarde. Y también un poco, visto una ciudad un poco oscura, aparte de que es ahora invierno y es gris, como faltara como luz, iluminación. Y también otra cosa, las muchas opciones diferentes de comer que tiene. Sí. Puedes comer económicamente por 6 euros, 5 euros, un sitio que llaman bares de leche, o puedes comer en un buen restaurante, pero no he encontrado una ciudad cara para comer. Y ahora tú estás preparando para viaje de Ucrania? Ahora estoy aprendiendo un poco. А на цьому сьогодні все. Побачимось дуже скоро. Міцні обійми від мене та Хуана.